160 тисяч тонн зерна було напередодні знищено у порту Чорноморська в результаті чергового ракетного обстрілу, який влаштувала Росія. Відтоді Кремль оголосив, що виходить із зернової угоди, його війська щоночі атакують порти на півдні нашої країни, руйнуючи тамтешню інфраструктуру. Чи постала Україна перед проблемою, яку не може вирішити без участі Росії? Чи існують альтернативи і хто може допомогти у подоланні нового виклику російсько-української війни? Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І акцент сьогодні на питанні, чи є майбутнє у зернового коридору. Ну, а говорити про це будемо із гостем у студії. Це пан Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Доброго вечора, пане Іване. Доброго вечора, пане Олексію. Доброго вечора, телеглядачі. Отже, пане Іване, чи вдалося Росії поставити Україну і світ у незручне становище? Знаєте, враховуючи досвід всієї історії, я думаю, що дуже багато країн реально готувалися до подібної ситуації, тому казати про те, що це Росія поставила на незручне становище, я не готовий. А ось що буде далі, оце дійсно цікаво, тому що варіантів безліч. А які варіанти ви бачите особисто? Дивіться, по-перше, трошки згадаємо історію. Тобто, до того, як була започатковані перемовини стосовно Чорноморської зернової ініціативи, на порядку денному світу взагалі-то була інша ідея. Її озвучив адмірал флоту на той момент ще її величності, Королівського флоту Великої Британії, який казав, що давайте так, в Чорне море заходять військові кораблі Великої Британії поруч з судами Єгипту, тоді мова про Єгипет була, які будуть вести зерно до цієї країни. І вони будуть гарантувати безпеку цим, власне, єгипетським судам. І дійсно це обговорювалось, але потім з'явилася ідея Чорноморської зернової ініціативи. Чому вона перекрила її? Тому що тут стороною була Туреччина, а доктрину Монтрьо ніхто не відміняв. Туреччина контролює протоки, Босфора, Дарданела. І тому виходить так, що бажано, щоб Туреччина приймала участь. І тому було укладено, і тут теж важливий момент, не одна угода, а дві угоди. Так, так. Де була окрема Туреччина ООН, Україна, Росія, Туреччина ООН, абсолютно вірно, так. І зараз виходить ситуація, яка, до речі, вже була наприкінці жовтня 2022 року, коли Росія тоді зробила демарш і сказала, що ми виходимо з цієї угоди, а Туреччина тоді сказала, ви знаєте, у цих угодах дві. І у нас є угода з Україною, і ось вона буде виконуватись. Тоді Росія також казала, що буде зупиняти всі човни, які будуть йти в Чорним морем до Одеси, власне, ну і до України. І тоді один турецький журналіст сказав дуже чудову фразу: «А у вас є чим?» І після цього Росія повернулась. Тому що одна справа – зробити красиву картинку, що ось ми, як зараз, на жаль, відбувається, атакуємо ваші порти. А інша, якщо дійсно моделюємо ситуацію, то Туреччина каже, що у нас є угода з Україною, ми з неї не виходимо, ми гарантуємо безпеку, ми даємо свої військові кораблі, а Туреччина їх має. І тоді Росія опиняється перед вибором або атакувати турецькі кораблі і тим самим фактично атакувати НАТО. А тут вже і п'ята стаття може бути, оскільки Туреччина неодноразово казала, що ми не приєднуємось до санкцій. Чому? Тому що їх не запровадила ООН. А в даному випадку угода то трьохстороння. Туреччина, Україна, ООН. І тут Туреччина, кажучи, що це ООН, каже, що друзі по НАТО, треба приймати рішення. Скажіть, будь ласка, а чи не виникає у вас враження, що подібно до Мінських угод, а ми пам'ятаємо, як Росія сама визнала, що вони були такими, які неможливо виконати. Так. Що подібно до Мінських угод, Росія так само припустилася такого фінта, чи правильно як сказати, так? А конкретно уклала ці угоди, так, погодилася на них тимчасово для того, щоб зрештою розірвати, порушити, припинити все, що завгодно, підставте потрібне. Чому? Чому я так вважаю? Тому що мені тут на очі потрапила цитата з Дмитра Кулеби, який в коментарі для CBS Morning сказав зокрема, що Росія повільно вбивала зернову угоду від одного продовження до іншого. Що це? Це Україна пристає на гру Росії? Ну, тобто, типу, підігрує. А, ну добре, ви хочете так, ну і ми так. І насправді це видає якісь там політичні ходи. Чи це, насправді так? Росія завжди вступає в якісь угоди для того, щоб потім
використовувати вихід з них як важіль? Знаєте, насправді дуже багато теорій з приводу того, власне, що стоїть за цією угодою. Тобто ми бачимо лише верхівку айсберга, що є оця угода. Фактично для Росії ця угода дозволила, по-перше, мати гарний імідж серед країн Африки та Близького Сходу. Тому що ці країни, вони одразу після початку повномасштабної війни в Україні 24 лютого, вони почали казати, що дивіться, зростають ціни на продовольство. Ціни реально зросли. І лише коли почалася реалізація цієї ініціативи Чорноморської, тоді ціни якось гумувались. До речі, що цікаво, зараз також відбулося зростання, але якщо ми порівняємо ціни, скажімо так, на середину липня і на середину червня, то в червні вони були вищі майже на $100 на бушель. Тобто... Ну, Wall Street Journal наводить цифру, що після повідомлення Піскова про вихід, на 3,4 одразу на чекайський фонд. Так, зросли. Але просто якщо період місяць, то не так. А якщо порівняємо з тим, що було якраз на піку, коли після початку повномасштабної війни набагато були більш вищі ціни. Тобто, фактично, є певна залежність. До речі, Україна продемонструвала своє значення для всього світу саме в цей період. Тому що всі зрозуміли, що Україна, вона реально важлива для цього світу, як гравець на ринку зернових. Тобто, так, ми не єдина країна, яка це може робити, тим не менш ми важливі. Далі, з приводу всіх цих, це вже інсинуації, тим не менш, що за цією угодою, крім політичного зиску, який Росія мала в Африці, Близькому Сході, що ми дозволяємо, ми ж хочемо мати гарні відносини, ще є важливий елемент Китаю. Знаєте, безумовно. Ми про це маємо поговорити абсолютно. Так, ну, про це окремо поговоримо, але так. Ще один момент, ну, знаєте, це все ж таки, давайте так казати, хто ініціатор. Це людина, яка розпочала повномасштабну війну в Україні, Ігор Стрілков, він же Гіркін. Він сказав, що, як йому здається, це йому здається, нагадаю, людина, яка збила, як вважають, Гаага, військовий злочинець. Так, військовий злочинець. Але він сказав, що, скоріш за все, є домовленість, що в обмін існування цієї угоди немає ніяких проблем у Придністров'ї. Що якщо не буде цієї угоди, питання Придністров'я може бути дуже швидко вирішено, тому що буде дане зелене світло. Нагадаю, що фактично це територія, юридично це територія Республіки Молдова, але поруч є Румунія, яка може допомогти Молдові, і так, тут же Україна. Яка, є Україна, так, яка... але хіба в Кремлі не розуміють, що проблема Придністров'я може бути погоджена тимчасово, але після нашої перемоги вона може бути вирішена, і Росії тоді не буде чим взагалі відповісти. Безумовно, Росія це розуміє, але дана ситуація, коли Росія відсутня, давайте поки що відсутня в цій угоді, я потім поясню, чому я використовую поки що, тому що це може пришвидшити. Тобто зараз воно тягнеться, але це може активізувати якісь процеси, власне, щодо Придністров'я. Але це один з варіантів. Це, так, це озвучив Гіркін, тому ми процитували, так. Але поки що не ставимося серйозно до цього. Так. А скажіть, будь ласка, що стосується Туреччини? Які важелі є в Ердогана на Путіна? Чому вони є? І чи можуть вони бути використані в даному випадку в контексті зернової угоди? Дивіться, ну я вимушений вдруге процитувати людину, яку я згадав, Стрілков, він ще зазначив, що не забувайте про військовий контингент Росії в Сирії. Як він забезпечується? Через протоки. Так. А Туреччина може перекрити протоки для російських човнів, перекрити повітря для російських літаків. І зробити так, що вся ця російська база, яка знаходиться в Сирії, вона взагалі не буде нічим забезпечуватись. А я нагадаю, що по великій мірі в Сирії відбувається така собі латентна війна Туреччини і Росії. Тому що Росія підтримує Башара Асада, Туреччина підтримує протурецьки налаштовану опозицію в цій країні. Абсолютно. І тут у Туреччини є бажання, більше того, всі пам'ятають 2016 рік, коли Туреччина збила російський військовий літак. Так, і Росія нічим не відповіла. Абсолютно нічим. Тому що Туреччина одразу, відповідно до 4 статті НАТО, звернулася по консультаціям, провела консультації і сказали, що якщо щось трапиться, 5 стаття буде, тобто застосування сил НАТО. Тобто, фактично, Туреччина дала зрозуміти, що якщо буде відповідь Росії, це для Росії може закінчитись прямим конфліктом. Туреччина – країна, яка може піти. До речі, на відміну від багатьох демократій світу, які складають більшість НАТО, якраз Туреччина – це країна, яка, по-перше, зацікавлена в
тому, що був такий конфлікт. Так, вони поки що, можливо, самі не готові, але гіпотетично вони про це міркують. І я нагадаю нашим глядачам, 2000, якщо не помиляюсь, 19 рік, коли на турецькому телебаченні з'являється мапа впливу Туреччини на 2050 рік, і там, безумовно, Крим, як зона впливу, тому що кримське татарське населення більшість складає. Далі, фактично, те, що зараз Росія контролює узбережжя Азову, але далі оця територія суттєво розширюється, і Туреччина натякає, що всі тюркськомовні регіони Росії, тюркський світ, Якутія, теж не слід забувати, Татарія, Башкортостан. Те, що називається Центральна Азія, раніше Середня Азія, але ж розумієте, що там Туреччина стикається з інтересами Китаю. Так, безумовно, фактор Китаю, він грає свою роль, але все ж таки Туреччина, вона також себе шукає в світі. Взагалі-то, от якщо ми навіть подивимось на цю історію останніх вже 17 майже місяців, з точки зору інтересів Великої Британії, то ми зрозуміємо, що завдяки тому, що Велика Британія займає чи найбільш проактивну позицію, ситуації, коли навіть Сполучені Штати Америки виглядають більш поміркованішими, вона допомогла Великій Британії повернутися в глобальну політику. Тобто до того Велику Британію сприймали як спочатку країну ЄС, потім країну, яка нещодавно вийшла з ЄС. Зараз вона все більш себе активніше веде, і для неї це демонстрація впливу. Для Туреччини так само. Власне, ця Чорноморська зернова ініціатива – це іміджевий проект Ердогана, який дозволяє йому казати арабському світу, Африці, що от завдяки мені це все відбувається. І ось тут ми виходимо на дуже цікаву заяву пана Ердогана, коли він казав, що я переговорю з Путіним, і Росія повернеться до цієї угоди. І, та, скажімо так, на сьогоднішній день Росія ще не повернулась, але щось мені підказує, що ще до серпня, коли Путін приїде в Туреччину... Він ще, може, і не переговорив. Саме так, в серпні має Я не виключаю, що він вже переговорив, і яка домовленість. Путін міг сказати, що давайте я там 5 днів подумаю, повстрілюю Одесу, Миколаїв, а потім скажу, що окей, повертаюсь, тому що ось ви питали, чим Туреччина може впливати. По-перше, от я процитував Стрілкова з приводу Сирії, а по-друге... Паралельний імпорт, так. Скільки йде через Туреччину, доволі багато. І якщо Туреччина це перекриє, це, скажімо так, Росії створить проблеми. А тепер те, що ми з вами окреслили перед цим, фактор Китаю. Безумовно. В Китаї найбільша, хотів сказати, по населенню країни світу вже Індія. Ні, населенням ні, так. Вже Індія пішла, але все одно з точки зору... Ні, це одна з найбільших, вона друга. Друга, тобто країна з 1,5 мільярда населення, яка має нормальні стосунки з Росією, але все ж таки, коли ми, знову ж таки, кажемо про Чорноморську зернову ініціативу, давайте можемо просто зайти на сайт ООН і подивитись, а кому йшли товари по цій ініціативі. І тут, о диво, на першому місці буде Китай. Абсолютно. З 24%. Так. Коли ми бачимо всі країни і скільки туди йшло товарів, на першому місці буде Китай. До речі, Туреччина на третьому. Чому? Тому що Туреччина також побудувала свій бізнес, що вона отримує зерно з України, так, потім з нього муку і далі борсно. Десь навіть я чув, що, ну, я не знаю, чи джерело надійне, але я чув таку інформацію, що націнка там може складати аж до 300%. Так. А враховуючи суттєві економічні проблеми в Туреччині, тому що якщо ви подивитесь елементарно порівняння інфляції в Україні і в Туреччині там спочатку 22-го року, то виявилося так, що... Більше того, Ердоган сам від себе успадкував країну з великою інфляцією. Так. Тому виходить ситуація, коли Туреччина зацікавлена в цьому притокі грошей, і тут Росія її заважає. І тут... Тобто, фактично, два найбільших, якби, стейкхолдера, скажімо так, зацікавлених сторони. Це Туреччина і Китай. І Китай. І, до речі, ще один момент, коли ви робили підводку до цього ефіру, ви згадали про 60 тисяч тонн. Так, звісно. Це була геніальна, абсолютно вольтерівська заява. А знаєте, чому вольтерівська? Тому що Вольтер колись сказав, що якби Бога не було, його треба було би вигадати. Ви розумієте, про що я? Так. 60 тисяч тонн. Так, це ж було Китаю. Так. Абсолютно. Це абсолютно гарний хід. І тепер виходить, що Китай буде ставити Росії питання. Чутки вже ходили, що Китай вже неодноразово казав Росії, що ця угода повинна бути. Просто тому, що ми по ній отримуємо певні товари. Як правило, кукурудзу. Я пшеницю навіть не пам'ятаю, кукурудзу, знаєш, йшла. І ви фактично ставите під загрозу продовольчу безпеку в нашій 1,5-мільярдній країні.
Точно. А тут, знаєте, тут ще треба згадати одну... Продовольчу безпеку, котра зараз, котра, по-перше, номер один для Китаю. Для країни, яка пережила голод не так давно. І населення якої дуже велике. Населення якої піднялося трошки і вже не хоче відчувати голоду. Звичайно. А хоче їсти три рази на день, бажано лапшу. Звичайно, непогано лапшу. До речі, багато хто з світових економістів вже кажуть про те, що Китай вже втрапив оцю так звану пастку країни з середнім рівнем доходів. Коли люди вже щось отримують, і вони не хочуть повертатись в те, що дозволило їм стати на цей рівень. Так, і тому Китай вже переосмислює свою роль. Китай, до речі, він ніколи не веде себе занадто агресивно. Тут теж важливо, тому що в нього м'яка сила. І для нього те, що робить Росія, це, скажімо так, не зовсім в конві його політики. А взагалі ще один є момент, який також слід згадувати, про те, що нещодавно, вже під час повномасштабної війни, в Китаї вирішили змінити назву декількох міст в Росії, наприклад, Хабаровську, Владивостоку. В китайській мові, так? І дали в китайській мові. Шанбідебао. Ні, це то Санкт-Петербург, я не пам'ятаю. Ну, Шандао, здається. Теж не згадаю, але сам факт, що вже робиться певна підготовча робота, яка гіпотетично може дозволити Китаю тиснути на Росію, що якщо ви не повертаєтесь до цієї угоди, то може так трапитися ті території, які ми окреслили своїми. А ще нагадаю, порт Владивосток, який здається, статус порту, вони якісь... Внутрішнього імпорту. Так, через нього йдуть товари до Китаю. І вони фактично роблять підготовчу роботу для того, щоб сказати, ви знаєте, ви у нас там 1911, я можу пропустити, роки, це було на початку. Коли відібрали ці території, користуючись опіумними війнами в Китаї, тобто слабкістю нашої держави. І зараз ми повертаємо свої. Точно. Китай це пригадав. Західним країнам пригадує, точніше. Чому би йому не пригадати це Росії? Що стримує Китай в цьому сенсі? Нічого абсолютно. Тому що тут я пригадаю, до речі, ще одну людину, яка, ну, її вже немає, Сергій Дар'єнко, колишній ведучий російських новин, він колись сказав цікаву річ, що чому літак з Китаю з Пекіна до Москви літить вдень, а не вночі? Тому що, каже, щоб люди, які сидять в цьому літаку, це китайці, дивились вниз і бачили оці простори Сибіру і думали про те, що взагалі це їх треба освоювати. Щоб ця думка сиділа у них в голові. А й правда летить в день. Точно, абсолютно. А скажіть, будь ласка, повернімося до нашого регіону, конкретно Чорноморського. Наскільки ви оцінюєте ймовірність того, що Росії забракне мізків таки потопити якесь там судно з зерном? І що буде після того? Я скажу так, я все ж таки, ось той сценарій, який я собі малюю, що так, Росія декілька днів побуде поза цією угодою, але все одно все завершиться тим, що буде розмова. Ердоган сказав, як він сказав, я подзвоню другу Путіну і він погодиться продовжити, він продовжить. Тому що насправді, окрім добрих слів, там будуть явно заяви, що знаєш, а ми даємо військові човни. А якщо ти ризикнеш, а ти готовий, що буде конфлікт, бо ми готові. Ну, і, точно. Туреччина точно. Туреччина готова. І вона скаже, я даю, але при цьому Туреччина, я не виключаю, що вже веде ці консультації із Сполученими Штатами Америки. А ми бачимо, яке зближення, до речі, відбулося стрімке між США і Туреччиною. Тут вже і Швеція. І Швеція вже в НАТО, зелене світло. І раптом все погодили. Так, і швидко погодились. І про те, що треба розширювати НАТО, і Україна, щоб була в НАТО, це також Туреччина казала. І F-16 будуть у Туреччині, це з іншої сторони вже, так сказати. Тобто відбувається якесь поліпшення стосунків там, і я не виключаю, що окрім того, що відбувається це поліпшення, також ведуться перемовини між Туреччиною і США, що якщо ми зараз будемо забезпечувати безпеку, вибачаюся за тавтологію, або гарантувати безпеку, то чи будуть США втручатись в ситуацію, якщо, не дай Бог, щось трапиться? І тоді, до речі, якщо США кажуть, що там неофіційно скажуть, будемо, миттєво Росії передають цю інформацію, і тому Росія буде утримуватись і казати, що ну ми ж не можемо друга Ердогана підводити. От це той сценарій, який себе малює, тому декілька днів Росія ще, як то кажуть, пограється в те, що вона вийшла, а далі буде дивитися. Я розумію, що в цій ситуації, в якій ми знаходимося, не можна нічого на 100% гарантувати. Так, абсолютно. Ну, але ви як аналітик, правда, ви можете консультанти, ви можете прогнозувати і моделювати. Так. От якби я попросив вас моделювати найкращий розвиток ситуації і найгірший для України і світу,
Найкраще який би був? Росія 2-3 дні, значить, Найкраще сценарій... Я не знаю, як це сказати, що вона би зробила. Найкращий сценарій – це Україні дають дрони для того, щоб потопити підводну лодку. Абсолютно. Україна перемагає Росію, взагалі Чорне море стає без цієї дивної додатку. І Азовський. Це занадто оптимістично. Менш оптимістично, але все одно Україні дають нові дрони. І зараз забув, Боїнг нещодавно розробив, якраз для боротьби з підводними човнами. Від собі ситуацію, якщо сьогодні 4, якщо я не помиляюсь, підводні човни Росії. Залишається 0. Якщо буде, спочатку 3, а ще через тиждень 2. І тоді Росія запитають, ви будете проти цієї угоди, або в нас ще є... Продлівати будете? Продлівати будете, так. Тому це варіант, який, як на мене, дуже непоганий. І Росія також його повинна прораховувати. Що якщо вони все ж таки йдуть проти, то будуть, скажімо, Україні дають... інформацію, зброю для того, щоб, скажімо так, зменшити кількість російських підводних човнів, бо якось так жодного ми за 17 місяців ще не одного не потопили. Там, запізнюємо. Оця цифра 18, яка горить в щоденній, скажімо так, звіті нашого генерального штабу про кількість потоплених російських човнів, щось вона якось замерла. Ось треба її, скажімо так, відновити динаміку. А як відновити? Дати Україні відповідне озброєння, яке дозволить, по-перше, один підводний човен потопити, а по-друге, можливо, якийсь там адмірал Есен також відправити на там. От Міністерство оборони США сьогодні, це сьогодні вже було по київському часу, у нас сьогодні, не було ще вчора, але тим не менше, оголосило про новий пакет допомоги в сфері безпеки. Пакет включає обладнання, яке допоможе Україні краще захищати свої порти. Ці останні можливості стануть дедалі все більш важливими, особливо зараз, коли Росія вийшла з зернової угоди і відновила атаки на портові міста, які ми бачили протягом останніх двох днів. Це Карін Жан-П'єр, прес-секретарка Білого дому, заявила. Вони вже готуються. І, до речі, дають також Україні системи на санкції, якщо я не помиляюсь. І вже президент казав, що, скоріш за все, вони будуть на півдні. Тобто, натяк, що, скоріш за все, тут вже Одесу будуть захищати. Безумовно, генеральному штабу видніше, де вони будуть. Тобто, ми не можемо за них вирішувати. Але щось мені підказує, що зараз буде орієнтація на те, що вони будуть на півдні. А це ж може бути не лише захист. Це може бути збільшення можливостей для атак на Крим, які підкреслю з точки зору Сполучених Штатів Америки, Україна. Поки ми з вами якраз розмовляємо, надійшло гаряче повідомлення, новина, про те, що Міністерство оборони України щойно оголосило про те, що будь-які суда, які йдуть на окуповані порти, будуть вважатися військовими цілями, так само, як і в російські порти. Абсолютно вірна зрокова відповідь. Тобто, ми попереджали про Кримський міст, нас не чули, на жаль, трапилося, що трапилося. До речі, я коли готувався до цієї рубрики, до цієї програми, на повному серйозі дехто з ньюзмейкерів, скажімо так, там журналістів, обговорювали, чи став Кримський міст і те, що з ним сталося третього дня, так, приводом для виходу Росії з зернової угоди. Вони готувалися до цього виходу. Я не вважаю, що це пов'язано. І подібні атаки, які відбувались і відбуваються, на жаль, щоночі, вони готувалися заздалегідь. Тобто Росія знала, що вона не продовжить цю угоду, і вона знала, що треба буде показати всьому світові, наскільки вони можуть реально зупинити потік кораблів до України за зерном. І тому всі ці удари вони були заздалегідь, і те, що там щось відбулось на Кримському мосту. Росія, звісно, каже, що це якби те, що вона робить, це відповідь, але я думаю, що вони і без цього це насправді робили. Так. Це з тої самої серії, що ми там чекаємо, о, якою буде помста за Кримський міст. Та, так. Яка різниця? Вони просто нас вбивають, без всякої помсти. Правда? 24-го теж не було ніяких підстав, вони почали. Абсолютно. Тому коли Росія каже, а ми ось там кластерні будемо боєприпаси застосовувати, так ви їх вже 17 місяців застосовуєте. Тому тут саме Крим. Пане Іване, суто фантазія. Я попрошу вас далі продовжувати. Найгірший, який би міг би бути варіант. Фактично, ми зараз говоримо про те, про що взагалі думали там в Кремлі, коли вони всю цю комбінацію осмислювали. Найгірший сценарій, що все ж таки всі вірять, що Росія перекриває можливості України експортувати зернові. Поруч ми бачимо ситуацію з нашими сусідами, які також ось Польща заявляла, що не буде взагалі транспортувати навіть зерно. Польща, Угорщина, Румунія, Болгарія.
Болгарія і Словакія. Ну, чотири, які межують з Україною, і Болгарія, яка доєдналась до них, ще одна Чорноморська країна. Абсолютно. Тобто, фактично, Україна позбавляється можливості експортувати свої зернові, тому що всі країни, які з нами межують, вони їх перекрили, але Білорусь, зрозуміло, не варіант, Росія також. Це найгірший варіант, тому що, взагалі дуже часто кажуть, взагалі навіщо Україні зернова ініціатива. Ось я просто... так, це питання, яке от в мене тут винесено, чи є майбутнє, але перший заголовок в мене був навіщо Україні, так. А навіщо Україні? А от тепер дивіться, липень місяць, коли розпочинається реалізація угоди, щомісячний експорт зернових з України 400 мільйонів доларів. Березень 2023 року – 1,2 мільярда. Угу. Для розуміння, 400 – 1,2 мільярда. Чому далі пішло вниз? Тому що 5 сусідів почали створювати нам проблеми. Я подивився, що якщо ми беремо оці 5 товарів, 4, вибачаюсь, товари – кукурудза, пшениця, насіння ріпаку, насіння соняшнику, по яким була заборонена постачання їх в ці країни, ось експорт до цих країн, цих 4 товарів, скажімо так, в березні, коли все було нормально, і в травні різниця 300 мільйонів доларів. Було 400, стало 100. Ось Україна втратила. Взагалі у нас в минулому місяці, в червні, 700 мільйонів був експорт зернових, а в травні, до речі, 600 мільйонів. 660. Чому зросло в червні? Тому що Китай більше купував. І знов-таки відсил до Китаю, який реально багато чого купував. 24%, нагадаю, я вже казав цю цифру. І тому неформально Китай буде тиснути на Росію. І, власне, саме через подібні ситуації виникають заяви там того ж посла Китаю в ЄС, який каже, що фраза про велику дружбу Росії та Китаю – це лише слова, нічого більше. Ну, сильно перевішено, так. А скажіть, будь ласка, чи от беручи цю ситуацію, і якщо би уявити, що Україна хотіла би навчитися чогось, якщо так можна сказати, виокремити якийсь досвід, чи потрібно нам стратегічно, можливо, в майбутньому, готувати паралельні шляхи? І які це шляхи можуть бути? По-перше, все ж таки, ця історія показала, що чому, власне, відбулась проблема з 5 країнами, які підтримують Україну політично, насамперед Польща. Фізичні обсяги поставок пшениці з України до Польщі, якщо ми беремо перший квартал поточного року і перший квартал, власне, 21-го, коли не було війни, зросли у 110 разів. Тобто не в 2, не в 3, в 110. В Румунії у 6,5 тисяч разів. Ми фактично... Чекайте, ну це ж не імпорт, ми говоримо про транзит. Так, але все одно, коли ми кажемо транзит, треба логістика транзиту. А ось логістика не була розрахована. І вся проблема виникла через те, що не вдалося, як тоді сподівались, через ці країни переправляти товари в інше. Тому що вони так чи інакше фізично були в цих країнах, вони там осідали, займали місця на складах, і ось тут виникла проблема. Тому що традиційно на цих складах були врожаї місцевих фермерів. І коли місцеві фермери побачили, що там, де вони десятиріччями складали свій врожай, там лежить врожай з України. Якщо цю проблему і можна вирішити, то в якій площині має лежати це рішення? Це політична площина, дипломатична? Це Європейський Союз повинен все ж таки проінвестувати, по-перше, збільшення можливостей для зберігання зерна, подалі і інших культур сільськогосподарських, по-друге, розширити можливості логістики, тобто швидкість передачі цих товарів в Італію, Іспанію, інші країни ЄС, Нідерланди, щоб вони не затримувалися у Румунії, Польщі, Угорщині, Словаччині, а щоб вони йшли далі. Ну, Болгарія не згадує, тому що, по-перше, не так багато там зернових до неї йшло, а по-друге, все ж таки, вона радше іміджево приєдналась до цих 4 країн, тому що ще одна країна Центральної Європи, Чехія, вона демонстративно провела аналіз нашого зерна, сказала, все добре, нас все влаштовує, ми не доєднуємось до цих країн. І тому, коли хтось каже, що у нас якась не та якість була, ось Чехія сказала, що все нормально. В цій ситуації, що з нашими аграріями? Якраз зараз ідуть жнива, почалися, йдуть. Що з ними буде? Чого їм сподіватися? Вони, звісно, під ударом. Чому? Тому що дійсно є невизначеність. Невідомо, як поведе себе Європа. Ці всі розмови, що не буде можливості експортувати Чорним морем, це велика проблема. Але, по-перше, все ж таки вірити, що це не кінець історії, що Чорне море ще підуть.
човни. І буде так само, як було і до, ба більше, Російська Федерація, вона з одного боку пішла на цю угоду, з іншого, вона дійсно її дуже сильно уповільнювала. Тобто, знаєте, наше Міністерство інфраструктури, воно давало інформацію, що через перевірки росіян в день проходило 7-9 судів зерном. А коли... Разом з тим, як турки, там перевіряли 40, 44. 44 все. Там було 42 і 46. От два дні, коли без росіян. Тобто росіяни саботували. Це, ну, типу, так, ясна річ. Туреччина продемонструвала, і ми ж не можемо звинувачувати Туреччину, що вона не перевіряла свій човни. Я думаю, що вона перевіряла. Думаю, перевіряла ж бігом. Безумовно. І вони якось так 42-44. Тобто Туреччина передемонструвала, що без Росії можливо. І більше того, ці ж сигнали зараз Туреччина відправляє в арабський світ. Абсолютно. І каже, що ви знаєте, ви так якось з Росією товаришуєте, але ось бачите, що ось ми, Туреччина, ми сприяємо, щоб ви отримували зерно, а оця Росія, вона ні. До речі, цікавий момент, коли тоді Росія ж виходила, тоді Ердоган сказав, що якщо Росія ще раз це зробить, вона безкоштовно буде постачати своє зерно в Африку. В Африку. А сьогодні мав зранку розмову з одним росіянином на Аль-Джазірі, це з держави Катар-канал, і він сказав, ми будемо безкоштовно поставляти зерно. Думаю, от мені цікаво. У вас зараз, скільки, так? Так, у вас зараз діра в бюджеті така, що ви навпаки шукаєте, де б ще заробити. І на цьому фоні ви будете безкоштовно комусь щось давати. Де Міністерство фінансів Росії до вас прибіжить, каже, ви що творите? Нам треба якось цей дефіцит вирішувати, кредит нам ніхто не дає, МВФ з нами співпрацювати не буде. Китай має свої, скажімо так, інтереси і не буде давати. Білорусь не те, що нам дасть, нам треба Білорусі тримати. Тому треба заробляти гроші, і на фоні, що треба гроші, Росія каже, ми будемо безкоштовно. Ось я не вірю, що Росія без... Воно якусь партію може демонстративно поставити, але далі... Ну, слухайте, Росія... І популістські заяви, це просто це синоніми. Одне до одного, знаєте, так. Як, скажіть, будь ласка, чи Росію ще цікавить власний вплив в Африці? Тому що вся ця історія впливає на імідж Росії в Африці, ну, не найкращим чином, я би сказав. Безумовно, для Росії це важливо чому? Тому що, щоб там не було, я нагадаю, скільки голосів на Генеральній асамблеї ООН має Африка. 54. Я можу помилятися, так, одразу згадав. Ось в мене ця цифра в голові. Тобто, фактично, коли Росія ставить під питання свої відносини з Африкою, вона може отримати негатив від цих всіх країн, які проголосують проти неї. А проти чого можуть проголосувати? А проти того, що Росія взагалі-то не була прийнята в ООН. Як була Чехія прийнята? Саме у світлі того, скрізь призму того, що от є перспектива обговорення цього питання, так. А я впевнений, що Україна зробить усе, що звичайно. Можливо, для того, щоб це питання було винесено на голосування. Звичайно, бо прецеденти були, нагадаю, що колись на тій же Раді безпеки ООН сидів не Китай, сидів Тайвань. Так, Китайська Республіка. Так, і голосування на Генеральній асамблеї ООН, здається, з 1972 року. Другий чи... Перший чи другий, так, я не пам'ятаю. Так, цей період. Так. І ось, фактично, прецедент є. Так. І якщо так трапиться, що проти Росії буде ще й Африка, а там ще будуть розмови з Латинською Америкою, а тут також... Ну, з Латинською Америкою важко, але... Там є Бразилія, великий гравець. Так, але все одно. Тут же головне, що було бажання. Ну, до речі, в серпні, якщо я не помиляюся, в кінці серпня буде в саміт БРІКС. Так. Чи буде підніматися питання взагалі продовольчої безпеки, наприклад, на ньому? Як вважаєте? Безумовно, піднімуть його і Китай може підняти, до речі. Тому що, як я зазначив, вони втрачають і будуть казати, що ця проблема її не слід знімати. Так, вони можуть звинуватити Захід традиційно, але все одно всі будуть натякати, що ось пан Путін, який не буде на цьому так, саміті. Так, який фізично. Не приїде на саміт. А хто так. приїде? Лавров, напевно. Здається, Лавров, ну, я думаю, що там будуть вирішувати, бо, знаєте, вже втретє згадаю Стрілкова, він написав, що я Путіну і в Туреччину нарадив би їхати, бо хто його знає, це Ердоган може його і здати. Ердоган, ну, коварний. Що він дуже... Блістательна порта, традиції так. живуть. Тут, і там, знову ж таки, і тут я знову повертаю 16-й рік, коли збивається літак, і коли Росія робила такі жорсткі заяви, а на той момент прем'єр-міністр Туреччини, здається, він останній бодалі була реформа, і вже не було, сказав фразу, говорить, ви знаєте, у нас за всю історію було 8 війн. Ну, буде 9-та, не проблема.
Тобто, фактично, оця буде дев'ята, вона в голові у турків живе. Тому що і Туманну вони хочуть зробити, і Сирія, а, до речі, ще й Лівія. Угу. Давайте не забувати, що в Лівії також є зіткнення турецьких і, скажімо так, російських сил, а ще й Карабах, де Росія усіляка прагнула, щоб там зберігалась невизначеність, а завдяки Туреччині Азербайджан закрив це питання. А, тому, якби тут, як то кажуть, руки у Туреччини чешуться. В цій ситуації, от бачите, ви намагалися змоделювати найгіршу ситуацію, але все одно виходить не так погано, як це звучить, в принципі. Якщо резюмувати нашу розмову, зараз для України, що найважливіше для вирішення, чи там подовження, чи заміни альтернативного шляху? До речі, ми з вами так і не поговорили, це моя провина, я визнаю. Ми забули зовсім про ще один маршрут через Дунай. Так, і отут цікаво, тому що за часів війни порт Дунаю він збільшив прибутки. Тобто ситуація війна, все падає, а порт Дунаю зростає. Чому? Тому що він знаходиться так вдало географічно, що через нього максимум було направлено. Єдина проблема, що все ж таки обсяги, які може Дунайський порт перенаправити, вони порівняно з Одесами, з портами Великої Одеси, давайте так казати, вони суттєво менше. Тим не менш, це залишається варіант, але через те, що підкреслю, обсяги не такі великі, і плюс оця ситуація з нашими партнерами, а тут ще важливий момент, коли почалась повномасштабна війна, що зробила Румунія? Вона побудувала колію нашого розміру до свого порту Галац. І завдяки цьому фактично частково Україна мала змогу експортувати зернові, просто що зараз це створило проблеми з фермерами, але, до речі, Румунія, на відміну від тієї ж Польщі, Угорщини, яка традиційно дуже жорстко веде себе щодо України, вони не робили якихось гучних заяв, вони постійно казали, давайте там ЄС вирішить, а давайте якось... Ну, вони, тим не менш, вони в числі тих п'яти країн. Так, вони в числі, вони не чи. Але вони просто не робили заяв. Так, але вони все ж таки, тому що Придністров'я, знову ж таки, згадаємо. Я думаю, що Румунія також, скажімо так, в своїх певних планах тримає цю ідею, що давайте якось вирішимо, тому що їм мати біля себе недалеко таку територію неконтрольовану, там, де процвітає контрабанда, ну, навіщо? Тому, якби, ну, все одно від Румунії ми не бачили якихось заяв. Ну, от Олександр Купраков, міністр інфраструктури, він сказав, що три рази менше цього року через морські порти вивезено, так? Потрібно ще вивезти 20 мільйонів зерна з минулого врожаю. Так. Як їх вивезти? Дунаєм? Дунай, але він не вирішить всі проблеми. А тут все ж таки перемовини. Автовозами? Це немає сенсу, тому що... Тому все ж таки, про найгірший сценарій ви казали, все ж таки не допустити оцієї блокади повністю. Тобто дати Путіну так декілька днів одуматися, а далі все буде відбуватись так, як відбувається зараз. В будь-якому разі ми чули повідомлення від Міністерства оборони України. Ми будемо сподіватися, що хтось відреагує на меседж. Знову-таки повертаюсь до резюме. І що нам потрібно для того, щоб, по-перше, ситуація не була найгіршою для нас, і, по-друге, щоб в майбутньому таких ситуацій було неможливо пропуститися чи неможливо створити, скоріше? Значить, з приводу зараз перемовини з Туреччиною насамперед, з Китаєм, щоб вони тиснули на Росію і не дали їй вийти. Щодо майбутнього, то взагалі-то на рівні ООН треба прийняти рішення, що у разі наявності безпеки, виникнення додаткових ризиків глобальній продовольчій безпеки, приймається рішення автоматично, без голосування на Раді безпеки. До Росія може заблокувати фактично, чи будь-то. Фактично, виклик продовольчій безпеці, це виклик безпеці, дорівнює виклику безпеки. І тому, що була не, скажімо, голосування, яке можна заблокувати, а дозвіл країнам НАТО заходити в чорне будь-куди, ми не лише про Україну кажемо, і забезпечувати фізично цей маршрут. Бо це не лише прибуток України, це вирішення глобальної проблеми голоду, яка нікому не потрібна, і насамперед країнам, які страждають. Тому тут треба розмовляти з цими країнами, пояснювати, в чому їх, скажімо так, зацікавленість, чому вони повинні бути також долучені до тиску на Росію. Так, Росія обіцяє їм безкоштовне зерно, але хай дасть, бо щось, як я казав, не вірю. Тому тут... Це така приказка українська, наче бачу. Так. Дуже класно.
для того, щоб у майбутньому українські фермери не потрапляли, не ставали заручниками якоїсь там, не скажу, путінської, значить, злої волі, що потрібно збудувати? Зараз йдеться про відновлення України, про перебудову України. Що потрібно збудувати в Україні такого, щоб наші фермери, ну, принаймні, відчували себе, якщо не дуже добре, то принаймні захищено. Ну, все ж таки переглянути елеватори, будівництво елеваторів в Україні. По-друге, повертаюсь до Європейського Союзу, що цей маршрут треба також спільно з Європейським Союзом, скажімо, будувати елеватори на ньому, щоб вони не займали місця для місцевих фермерів. Єдине питання, що воно актуальне зараз, коли є потреба. Коли не буде потреби, це ж буде ситуація, коли будуть стояти нічим не зайняті склади, але тут же можна якось думати, як їх щось перебудувати так, щоб можна було повернути в короткий термін до свого попереднього стану. Тобто це важко, але над цим треба думати, бо дійсно ось поточна ситуація показала, що відсутність оцієї можливості логістики, вона суттєво ставить світ перед загрозою цієї продовольчої. Але я чесно сподівався, що ви ще скажете, що треба побудувати якісь виробничі потужності для того, щоб ми не експортували саме зерно. Тут безумовно, ну це знаєте класика, що знаєте, давайте все ж таки думати не лише над сировиною, а тим, як переробляти цю сировину. Абсолютно. Тобто тут треба працювати і над цим також, і власне це закладати у створення нової України, яка безумовно буде. Отже, у нас така була довга і змістовна розмова, але якщо я правильно розумію і сподіваюся, що я все правильно зрозумів у розмові з паном Іваном Усом, про те, що Росії не вдалося поставити нас у незручне становище, скажімо так. Росія намагалася, але, ну, скільки? Ще 3 дні можемо удати, що типу на нас це... Десь, так? Да. Ну, тут же класика 2-3 тижні колись казав. Так, 2-3 тижні не будемо казати. Але це ж занадто буде 2-3 тижні в даній ситуації. Ну так, пане Іване, ми з вами обговорили це перше питання, що поставила Росія когось, якось, в яких становищ. Це, звісно, була провокація і риторичний, фактично, відповідь, навіть не питання, а відповідь на те, що, звісно, ні. І ми обговорили певні речі, які потрібно би було зробити і які, можливо, стануться навіть без нашої участі, адже ті, хто замахується на ті 7%, які внеску України у світову постачання зерна, здається. А там, так, да, наша частка в світовому експорті зерна. Фактично замахується на світову продовольчу безпеку, а відтак буде мати відповідь світу. Ми на це сподіваємося. Зрештою, вже багато світ зробив для України. І думаємо, що зробить іще більше. Не тому, що ми такі класні, а тому, що ми ще кращі, ніж вони нас бачать. Я дуже вам дякую, пане Іване. Дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях був Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. І з ними говорили про те, яким же чином буде продовжена чи не продовжена зернова угода. Виявляється, все буде добре. Сподіваємося на це. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Не перемикайтесь.